не тільки автору, а й ідеологу конфіскації активів Януковича та його оточення. Тому що я цим питанням переймаюсь досить давно, і якщо буде можливість, ми ще переговоримо про більш широке. Я хочу звернути увагу, що це не вперше ми виносимо подібні законопроекти. Ми вирішили максимально, щоб не було отих, знаєте, зараз от пункт перший. Про що йде мова? Да? Мова йде виключно про гроші та грошові цінності і цінні папери, які зберігаються в банках. Маєте на увазі конкретно облігації нашого зовнішнього боргу? Тобто предмет. Да? Про кого йде мова? Мова йде, там в законі дуже чітко виписано, йде виключно про осіб, які мінімум півроку знаходяться в розшуку. Перше. Друге. Про осіб, ну я, наприклад, бажаю, щоб Микола Янович був в міцному здоров'ї, так, і дожив до того моменту, поки ми його приведемо в Київ і будемо судити, але про осіб, які, наприклад, померли, і про осіб, які не можна встановити. Тобто дуже багато фальсифікацій навколо цього закону. Ми про них поговоримо, але ще раз, предмет закону – це є особа, яка переховується від слідства. Але активи цієї особи, в даному випадку, мова йде, щоб всі почули, про майже 50 мільярдів гривень тільки всередині нашої країни. 50 мільярдів гривень – це конкретні активи, конкретні гроші, конкретні долари, арештовані на рахунках Ощадного банку, Вексімбанку і таке інше. Які запобіжники, щоб не було зловживань? Пункт перший. Двохрівнева система судів. Ми консультували з Європейським судом, це їх побажання, що не тільки суд, тобто прокуратура подає в суд першої інстанції, можливо, ще апеляція. Які ще запобіжники? Суд повинен встановити, що слідство зробило все належне для притягнення. Мається на увазі, повістки просилали, в розшук відправляли і таке інше. Або, наприклад, якщо Росія відмовилась видати нам Януковича, є такі документи. От він там живе, ми знаємо, це публічна інформація, видати відмовились. Третій момент. На підставі чого написаний цей закон? Я просто хотів би цитувати, тому що це закони, да, їх треба цитувати. Пожалуйста. На підставі статті 54 Конвенції ООН проти корупції, де закликано держави-учасниці вжити заходів, необхідних для вирішення конфіскації без ухвалення вироку в рамках кримінального судочинства у випадках, коли кримінальне переслідування злочинця неможливе. А ми якраз і говоримо, коли воно неможливе. Ми не можемо притягнути фізично Януковича, да? Він живе публічно, не ховається в Підмосков'ї. Азарова, Арбузова, Курченка та іншу нечисть, яка, вибачте, мене ограбувала на десятки мільярдів доларів, і зараз навіть не ховаються, тому що Росія нам їх не видає.